Кам'янське потрапило до першої п'ятірки у рейтингу прозорості. Це проміжні результати. Рейтинг складає антикорупційна громадська організація Трансперенсі Інтернешнл Україна. І фахівці вивчають роботу органів місцевого самоврядування за багатьма критеріями. Кам'янське за кілька років піднялося з 67-ї сходинки рейтингу до п'ятої. Як це вдалося сьогодні? Поговоримо про це з директоркою департаменту економіки. Економічного розвитку кам'янської міськради Галиною Єрмоленко. Вітаю вас. Вітаю. Розкажіть, будь ласка, про чудові результати, які отримали це незалежні експерти. Працюють, як ви вважаєте, завдяки чому змогли досягти таких блискучих результатів? Ми дійсно дуже радісно сприйняли цю новину зв'язку з тим, що ми до цього результату йшли три роки. І на початку ми дійсно зі 100 найбільших міст України були на 67-й сходинки. По ітогам 2019 року ми вже піднялись до 8-ї сходинки. А проміжний результат 2020 року показав, що ми дійшли до п'ятірки. Це спільна робота всіх виконавчих органів. Треба відмітити, що взагалі рейтинг це є індикатором відкритості міста. І він складається з 14 сфер, і в кожній сфері є свої індикатори. Це і комунальні підприємства, це і економіка, це і бюджет, це і етика. І ми намагалися у кожній сфері бути відкритими для наших мешканців і зробити все можливе для того, щоб мешканці за допомогою інтернету в змозі були знати все, що ми. Напрацьовуємо для них. І ми сподіваємося що річний результат 2020 року буде також кращим за 2019 рік. І я хочу відмітити, це спільне надбання всіх виконавчих органів міської ради. І сподіваємося, що ця антикорупційна організація оцінить ці результати нашої роботи. І результати вашої роботи можуть і оцінити і мешканці, адже ви також також ними, з ними постійно співпрацюєте, зокрема щодо розподілу бюджетних коштів. У вас вже кілька років у місті працює програма бюджет участі. Мешканці самі можуть визначати на що необхідні бюджетні кошти. Вони пропонують проєкти. Ось цього року скільки перемогло проєктів, які це проєкти, і скільки бюджетних коштів передбачено на реалізацію цих ідей для нас це дуже важливо знати, що саме мешканці сподіваються змінити в нашому місті. І завдяки саме бюджету участі ми бачимо, які проекти подаються до нас. І також три роки існує 2018-2019 та в цьому році бізвір участі, кожного року у нас кращі результати. І якщо раніше було 115 проєктів, вже 128 проєктів, ці проєкти дуже якісно підготовлені. Практично всі проєкти, проєкти які були подані, ми допустили до голосування. Це дуже гарний результат. І найважливе це те, що мешканці міста дуже нам показали свою підтримку. Якщо на початку це було 3900 голосів. То в цьому році 35 тисяч голосів ми отримали від мешканців міста за наші проєкти. І керівництво міста, міський голова, ми побачили, як це важливо для мешканців, і було збільшено бюджет фінансування у 2020 році з 2,5 мільйонів до майже 4 мільйонів гривень. І вже в цьому році 20 проєктів переможців. Ми очікуємо. І вони вже вони вже проголосовані на сьогоднішній день. Кошти вже направлені до головних розпорядників коштів, і ми очікуємо, після темних процедур буде проведено вже роботи і очікуємо результати. Що нове з'явиться у місті після втілення цих проектів? Проекти дуже цікаві: це й оновлення наших якісь бюджетних установ, також оновлення дворів. Також є такі соціальні заходи, там, день юшки. Тобто за ці роки ми побачили, що мешканці міста такі цікаві нам подають проєкти, які не однотипні, да? можливо сказати. Це не просто якась там. Ремонт лавочки під, у власному дворі. Це дуже цікаві проєкти. І за, це, за, за ці роки було проведено, реалізовано дуже багато проєктів і в бібліотеці, і в театрах, і також. Ну, і стосовно і комунальних закладах також. А реалізація цих проєктів чи є терміни? Так. Є згідно рішення сесії міської ради, термін вони повинні бути реалізовані в цьому році. Але є такі проекти, які дуже цікаві, і якщо не було можливості реалізувати в цьому році, ну приймається рішення реалізувати вже за кошти міського бюджету, бюджету участі в наступному році, якщо по якісь певним причинам ми не встигали це зробити. Які проєкти у місті втілюються у життя за допомогою, за підтримки Європейського інвестиційного банку, на яких умовах ця фінустанова, найбільша європейська фінустанова надає вам кошти? Є така програма, довгострокова кредитна програма, по… Розвитку муніципальної інфраструктури міста ми пройшли три етапи відбору. І наші два проекти по місту відібрали для участі в цій програмі. Перший проєкт це реконструкція термомодернізація будівель бюджетної сфери, а другий проєкт це капітальний ремонт ліній зовнішнього освітлення. В рамках цих проєктів буде дуже багато зроблено, бо сума дуже велика, майже 870 мільйонів гривень. Реалізація проєкту буде тривати по одній програмі 15 років, по іншій 22 роки. Також треба відмітити, що це буде дуже низька відсоткова ставка від термування віддачі цього кредиту на сьогоднішній день вже підготовлені. Завдяки міжнародної технічної допомоги, техніко економічного обґрунтування, готується вже тендерна документація. Ми сподіваємося, що в найближчому часі всі наші документи будуть, буде опрацьовані з Європейським інвестиційним банком, і ми почнемо вже реалізацію цих проєктів. Також ще з минулого року ми працюємо з європейським інвестиційним банком по надзвичайній кредитній програмі відновлення. України. України. Відібрано було два наших проєкти. Це реконструкція окремо розташованої будівлі при гімназії номер 11 під дошкільний заклад і реконструкція нашого колегіуму номер 16 ці два проекти дуже важливі для міста. бо це і термомодернізація цих будівель і реконструкція вони застарілі. І у нас були проєкти, ми їх надали для розгляду, і вони були відібрані. По 11-й гімназії вже проект реалізується. Тобто, майже 10 мільйонів гривень, вже напрацьовано. По шістнадцятому колегіуму ми очікуємо погодження з європейським інвестиційним банком наших тендерних процедур і договорів і е... Очікуємо найближчим чатом часом вже реалізацію цих двох проєктів. Загальна сума цих проєктів майже 200 мільйонів гривень. Вже незабаром не тільки у Кам'янському, а у багатьох містах країни триватимуть дні сталої енергії. У цей час якраз і говорять про енергоефективність, про доцільність використання ресурсів. Які заходи заплановані у Кам'янському і взагалі чи маєте у цій сфері якісь досягнення? Можливо. Є проєкти, міські проєкти. Місто Кам'янське ще з 2015 року є підписантом європейської ініціативи мерів. І одни, одним із положень Угоди мерів є проведення днів Сталої енергії. Для чого ми їх проводимо? І по всій країні для того, щоб привернути увагу до, ці, до цих питань енергоефективності, заощадження енергетичних ресурсів. В цьому році вони будуть проходити з 14 по 19 вересня в нашому місті. Але... Декілька в іншому форматі раніше ми проводили семінари, фестивалі, виставки ярмарки. Але в зв'язку з пандемією в Україні ми переходимо в онлайн. Формат і є в Фейсбуці, наша сторінка Днів Сталої енергії в Кам'янському. Також ми будемо на цій сторінці освітлювати всі заходи, які будуть проводитися. Буде проводитися і конкурс дитячого малюнку, це буде і фотоконкурс, це буде і написання есе про енергозбереження. Це буде еко-квест для молоді, і ми плануємо в обов'язково для всіх мешканців міста, які будуть задіяні в наших заходах, обов'язково будуть ціни подарунки. Дуже дякую вам за те, що сьогодні знайшли час і поспілкувалися з нашою знімальною групою про енергоефективність, масштабні міські проєкти та про першістю рейтингу прозорості влади. Сьогодні ми говорили з директоркою департаменту економічного розвитку Кам'янської міськради Галиною Єрмоленко. Дякую за увагу.